У нашій традиційній рубриці «Відомі кияни» ми розповідаємо про особистостей, котрі прославили наше рідне місто та країну. І сьогодні мова піде про легендарного оперного співака, соліста Київського театру опери та балету, якого назвали українським Шаляпіним – Михайла Донця. Його голос мав унікальну особливість. Сягаючи найнижчих басових нот, зберігав надзвичайну співучість і виразність. Його неперевершені образи Івана Карася, Тараса Бульби, пана Виборного з опер Миколи Лисенка довго пам'ятали вдячні слухачі. Отже, про життя та творчість генія сцени дивіться далі. Михайло Іванович Донець народився 23 січня 1883 року у багатодітній робітничій родині. Батько його походив з безземельних селян Василькова. Михайло з 8 років співав у церковному хорі, потім у дитячому хорі Київської опери. До скарбниці національної музичної культури увійшли унікальні образи, створені Донцем. Це Тарас Бульба в одноіменній опері Лисенка, Карась в «Запорожці за Дунаєм» Голока Артемовського, Виборний в «Наталці Полтавці» Лисенка, Досифей у Хованщині Мусоргського і багато інших. Як актор Михайло Донець змагався навіть з Федором Шаляпіним і його величали українським Шаляпіним. Донець важко пережив поразку знищення Української Народної Республіки. Радянська влада не пробачила йому участі в Українській революції. Її дратувала непокора співака, його волелюбність. Артиста заарештували 2 липня 1941 року в стінах оперного театру і вивезли у невідомому напрямку. Справжня дата смерті, яку вдалося встановити, 10 липня 1941 року. Смерть майстра була мученицькою, тортури тривали кілька днів, потім розстріл і на десятиліття забуте ім'я. Тодішня влада намагалася стерти з лиця землі навіть згадки про видатного співака. Але правда про гіганта української оперної сцени нині повертається в нашу національну культуру. У Солом'янському районі столиці одна з вулиць носить ім'я видатного баса. Перші півгодини нашого чудового ранку. Далі працюємо у такому ж бадьорому темпі і говоримо на наступні теми. Не обійдемося без порад на день сьогоднішній. Вони в нашому позитивному гороскопі. Там же згадаємо іменинників 8 червня. А ще ми покажемо песика, який сам приймає ванну. Наприкінці години усе про програму енергоефективних заходів 70/30. Нам розкаже Віра Радченко, начальник управління розвитку житлово-комунального господарства Департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА. Буде корисно, отож хочете заощаджувати, не радимо перемикати. Доброго та бадьорого ранку усім, хто цей прекрасний день 8 червня зустрічає разом із нами. Дякуємо за ваш вибір та за довіру. Отже, прокидайтеся разом з нами, снідайте, робіть ранкові вправи, йдіть в душ і, власне, беріть приклад із цього милого песика. У маленького золотистого ретривера Брейді є особливі риси – самостійність і охайність. Брейді цілком самостійний молодий джентльмен. Він дуже акуратне цуценятко і просто обожнює водні процедури. Щодня без будь-яких нагадувань, абсолютно без допомоги господаря, він відправляється приймати ванну. Причому у свої 4 місяці Брейді відмінно знає увесь процес. Від включення води до самостійного витирання рушником насухо. Єдине, що в нього поки погано виходить, це користуватися милом. Поки що Брейді просто намагається його з'їсти. Але він ще занадто молодий, тому можна пробачити йому це непорозуміння. Утім, не можна пробачити початок дня без ранку по-київськи, тож залишайтеся з нами, попереду ще багато цікавого. У столичному шкільному таборі при школі номер 239 на Оболонському проспекті отруїлися діти. Станом на вечір 7 червня кількість постраждалих становила 4 осіб віком від 8 до 9 років. Що спричинило отруєння і як наразі себе почувають діти, запитаємо в Олега Рубана, керівника головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. Олеже Миколаєвичу, доброго ранку, раді вас вітати. Отже, яка кількість, власне, постраждалих станом на ранок 8 червня? Доброго дня. Дійсно, постраждало в школі на сьогоднішній день при шкільному таборі 4 дитини до 9 років. На сьогоднішній день одній дитині встановлено діагноз сальмонелла ентеріту. Здесь проводиться детально розслідування даних випадків. Я хочу нагадати, що це 4-й випадок, пов'язаний саме з харчовим отруєнням
викликане етіологічною сальмонеллою за останній місяць. Тому, перш за все, хочу нагадати вимоги до постачальників продуктів харчування, які можуть поставляти продукти недоброякісні. Ретельно підходити до кожного продукту харчування, тому що будемо перевіряти, і це, якщо буде виявлена фальсифікація або порушення транспортування і інші порушення норм, це вже буде кримінальна відповідальність. Це вимога до постачальників. По-друге, це вимога до самих таборів, а також для адміністрації таборів та шкіл, дитячих дошкільних закладів. Це дотримання технічного режиму приготування продуктів харчування та допуск на харчоблок працівників, які мають відповідні вимоги до роботи на харчоблоці та проходження в повному обсязі медичного огляду. І прохання до батьків звертатися за медичною допомогою при перших виявлених симптомах будь-якого захворювання, тому що літо може принести нам не лише гострі кишкові інфекції, а може бути перехолодження, перегрів і інші захворювання, які зв'язані з перенесниками медичного значення, це комахи, кліщі, які також можуть бути перенесниками інфекційних та паразитарних захворювань. Звертайтеся за медичною допомогою. Олеже Миколайовичу, дякуємо вам за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, що про ситуацію у столичному шкільному таборі при школі номер 239, що на Оболонському проспекті, там отруїлися діти напередодні. І про цю ситуацію нам розповів Олег Рубан, керівник головного управління Держпродспоживслужби в місті Києві. До кінця 2017 року Київ повинен стати першим зі світових міст, уражених епідемією СНІДу, яке зупинить поширення ВІЛ. Про це Віталій Кличко заявив після дискусії, яка відбулася в приміщенні ООН в рамках міжнародної конференції Fast Track Cities. Для цього місто разом з громадськими організаціями домовилися розробити детальний план заходів. Нині ж, за словами мера Києва, головне – забезпечити лікування 90% ВІЛ-позитивних людей. А завдяки розширеному тестуванню та інформаційній кампанії щодо його необхідності, більше людей зможуть вчасно розпочати лікування. Тож, після дискусії за участі мерів, представників донорських та неурядових організацій, Кличко зустрівся з керівником департаменту інноваційних програм ЮНІСЕФ Сінтією Маккарфі. Київ стане до кінця 2017 року першим містом, яке зупинить ВІЧ епідемію. І це обговорювалося в рамках міжнародної конференції Fast Track City Ending of AIDS Epidemic. Ми маємо для цього всі компоненти, фінансові ресурси, політичну волю, знаємо, що робити. Обговорили план дій, алгоритм того, що нам потрібно зробити, взяли на себе зобов'язання і будемо раді, зробимо все для того, щоб реалізувати цей план. Під час Маршу рівності 12 червня у столиці патрулюватимуть близько 5000 поліцейських. Про це повідомила голова Національної поліції України Хатія Деканоїдзе. Правоохоронці стежитимуть за тим, аби не допустити провокацій. Вона також зазначила, що Україна – цивілізована країна і марш обов'язково відбудеться. У четвер з цього приводу проведуть окрему прес-конференцію. Київ частково залишився без гарячої води. Відключення торкнулося Шевченківського та Голосіївського районів. Про це повідомляє прес-служба «Київенерго». Гідравлічні випробування, зокрема, розпочали в межах вулиць Артема, Володимирської, Саксаганського, Богдана Хмельницького та бульвару Тараса Шевченка. Випробування триватимуть до 21 червня. На цей час тимчасово припинилося гаряче водопостачання 573 житлових будинків, а також дитсадків, шкіл, відомств та лікувальних закладів у Шевченківському районі. У Голосіївському, окрім навчальних та адміністративних установ, без гарячої води залишилося 100 житлових будинків. Із графіком випробувань можна ознайомитись на сайті «Київенерго». У столиці триватимуть сільськогосподарські ярмарки. Якісну продукцію можна буде придбати до кінця тижня в усіх районах столиці. Про це повідомляє прес-служба КМДА. Стартують ярмарки вже завтра у Голосіївському, Дарницькому, Дніпровському, Подільському, Святошинському та Шевченківському районах. Детальніший розклад та адреси проведення можна дізнатися на сайті КМДА.
Ранок по-київськи завжди тримає вас у курсі важливих подій не лише столиці, а й нашої країни. Відтак не оминаємо можливості щодня дізнаватися про те, як минула ніч на сході нашої держави. Тож зараз маємо нагоду почути інформацію щодо останніх подій у зоні бойових дій. Адже з нами на прямому зв'язку телефоном речник штабу АТО Сергій Жмурко. Пане Сергію, доброго ранку, раді вас вітати. Доброго ранку. Власне, як сьогодні минула ніч на сході нашої держави? Чи відбувалися обстріли і де саме? І, власне, яка ситуація щодо озброєння бойовиків? З якої зброї, власне, вони обстрілюють наші позиції? Так, ситуація в районі проведення антитерористичної операції надалі залишається неспокійною. Впродовж минулої доби бойовики 36 разів використовували зброю проти українських захисників. Саме на Донецькому напрямку зафіксовано 17 обстрілів позицій Збройних сил України, а на Маріупольському 18 обстрілів та один на Луганщині. На Донецькому напрямку небезпечною і точкою є це Авдіївка протягом тривалого часу вже та позиції на шахті Бутівки, де ворог використовував проти наших захисників стрілецьку зброю, великокаліберні кулемети, гранатомети різних систем, міномети 82-го калібру, а також заборонені мінськими угодами міномети калібру 120 мм, а близько 21-ї години долучив до обстрілу цих позицій ще й 122-мм артилерійські системи. Двічі по позиціям поруч Майорська та Зайцево порохів вогонь з мінометів калібру 82 та 120 мм, а поблизу населеного пункту Луганського з великокаліберних кулеметів та гранатометів різних систем. На Маріупольському напрямку тричі під ворожим вогнем опинилися опорні пункти поблизу Новотроїцька та Водяного, де ворог застосовував великокаліберні кулемети, а також міномети калібру 82 мм. А поруч Лебединського, згодом Новотроїцького, ворог використовував ще й важкі 120-мм міномети. Крім того, під обстрілами на Маріупольському напрямку опинилися наші укріплення поблизу Павлополя, Широкіно та Гнутово, де використовували стрілецька зброя та гранатомети. А в районі Мар'янки ворог вів вогонь по наших позиціях з озброєння бойової машини піхоти. А ніч почалася неспокійно і близько опівночі до години ночі, до першої години ночі звівся масований артилерійський обстріл позиції Збройних сил України в районі Новотроїцького, де ворог, застосувавши заборонені мінськими угодами самоходну артилерійську установку калібру 122, випустив 32 снаряди по наших захисникам в районі Новотроїцького. Крім того, там же дещо пізніше до обстрілів долучили ще важкі міномети калібру 120 мм, випустивши 18 мін по позиціям наших бійців. І всього в районі Новотроїцького протягом ночі зафіксовано 5 обстрілів позицій Збройних сил України, включаючи 120-мм міномети. В загальній кількості боєприпасів, що були використані проти українських бійців, більше 60 мін від 120-мм мінометів. Крім того, під вогнем ворожим вогнем опинилися захисники Авдіївки, це по ним вели вогонь з 82-мм мінометів та важких 120-мм, та на Маріупольському напрямку це Павлополь в районі 5 години 30 хвилин, 5 мін з 82-го калібру мінометів. Пане Сергію, дякуємо вам за інформацію, дякуємо, що змогли з нами поспілкуватися. Я ж нагадаю, на прямому зв'язку був речник штабу АТО Сергій Жмурко, який розповів, як минула ніч на сході нашої держави.